Газ аргон є критично важливим для роботи систем наведення багатьох сучасних ракет класу повітря-повітря та деяких видів ПЗРК, до прикладу таких як американська AIM-9 Sidewinder. Ці ракети використовують інфрачервоні сенсори для наведення на ціль за її тепловим випромінюванням. Проблема в тому, що ці сенсори надзвичайно чутливі і можуть засліплюватися власним теплом. Щоб цього уникнути, сенсор перед самим пуском потрібно миттєво охолодити до кріогенних температур порядку мінус 200 градусів Цельсія. Цю функцію виконує аргон, що зберігається у балоні під високим тиском. За мить до пуску ракети газ різко випускається через спеціальну дюзу. Завдяки ефекту Джоуля-Томпсона стиснений аргон при різкому розширенні миттєво охолоджується і заморожує сенсор, роблячи його здатним бачити навіть слабкі теплові сигнали на великій відстані.